Вітаю вас! Триває наш святковий марафон до Дня міста. Вітаю вас із цим найбільшим для нас усіх спільним святом. Наш Кривий Ріг багатий і не лише родуючими мінералами. Найголовніший скарб – наші люди, ті, що тут живуть, і ті, хто до нас приїздить. Наш гість сьогодні в студії – Микола Кирилович Дабіжа, голова ветеранської організації міста. Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, про героїв, які були у нас в Кривому Розі, жили і воювали за нього. Велика вітчизняна війна залишила замітний слід в біографії нашого міста, в меморіальних дошках, пам'ятних знаках, вказівних дошках, в топоніміці міста. Наприклад, в Тернівському районі, я переконаний, немає в жодному місті такого прикладу. 28 героїв Радянського Союзу носять вулиці імена цих героїв. 28 вулиць. Я переконаний, це унікальний приклад. А чому? Тому що самі важкі бої за Кривий Ріг йшли восени 1943 року, Другий український фронт. Саме той, та частина нашого міста дала отакі цифри. Зовсім недавно на житловому масиві Інгулець відкрито алею героїв, тих героїв, які отримали звання героя саме за Інгулецький плацдарм. Це вже був березень 1944 року. І відкриває цю алею героїв відоме прізвище Василь Іванович Чуйков. Його називають всі герої Сталінграда, двічі герої Радянського Союзу. Ну, коли ми в свій час відвідували на запрошення ветеранської організації Волгограда, це місто, і коли ми розповіли, що двічі герої Радянського Союзу, Василь Іванович Чуйков, першу зірку героя, отримав не за Сталінград, а за Кривий Ріг, вони були страшно здивовані, як це так. А от так, у березні 1944 року, отримав зірку героя оцей легендарний командир. На цій жалеї є прізвище Романовцева, Героя Радянського Союзу, який безпосередньо в 44-му році кулеметником на висотці там невеличкій стримував натиск німців. Фашистів, і от там намолотив стільки, що за це дали зірку героя. Сьогодні він проживає в Москві, ми з ним спілкуємося. Дуже розумна людина, підтримує, пам'ятає ті дні, і ми зовсім недавно говорили, щоб він прислав свої спогади, якісь матеріали в музей сотої школи, який недавно був відкритий. І взагалі місто наше унікальне, місто, ми говоримо, Кривий Ріг – це великий промисловий, економічний, там, науковий, культурний центр, а я б назвав Кривий Ріг – це і героїчний центр, тому що Кривий Ріг дав стільки героїв Радянського Союзу, скільки не дали деякі союзні республіки загалом. Ну, така біографія нашого міста. І буквально, коли ми підходимо до любого пам'ятника, він меморіальні дошки, велика меморіальна спадщина і завдання от ветеранської організації зробити так, щоб ця спадщина працювала, щоб діти, молодь знала. Ви знаєте, роки йдуть, вже багато, вже покоління виросли після війни. Але я хотів би зазначити, що до нас звертаються вже внуки, правнуки тих людей, які воювали за Кривий Ріг, шукають. Це дуже правильно і дуже патріотично. Вони хочуть знати свій рід, вони хочуть знати про свого діда, прадіда, де, що і як. І ми допомагаємо їм. Наскільки мені відомо, і ваші, скажімо так, колеги за організацією теж проводять такі патріотичні заняття з молоддю, так? Ні, так це один з головних напрямків нашої роботи – патріотичне виховання. Ви розумієте, немає жодної сім'ї, та не лише в Україні, в
Кривому Розі, а в Україні, яка би не, ну, до якої б не доторкнулася Велика Вітчизняна війна. Так. Біографії, і воно зникає, воно залишається менше і менше. Так? І ми започаткували в свій час, от недавно проводили до Міжнародного дня музею акцію, 11-й рік підряд, виховуємо нащадки патріотів. І до цього дня ми підсумки підводимо, нагороджуємо дітей, нагороджуємо слідопитів. Дуже гарна традиція, так? Прекрасна традиція, вона потрібна, тому що... Микола Кирилович, у нас сьогодні святковий день, якщо маєте бажання, привітайте криворіжців. Ну, я хотів би сказати, що в кожній родині є дати, цікаві дати, вони різні. І місто теж багате на цікаві події, на цікаві дати. Одна з таких дат – це день народження міста. В далекому 1775 році залишилась письмова згадка про це, коли це було по старому стилю 27 квітня, день народження міста. І, звичайно, хотів би привітати всіх криворіжців, прекрасних людей. Криворіг – чудове місто, незвичайне місто. Воно таких міст немає, немає на нашій землі більше. І треба все робити, щоб це відчуття міста передавати нашим нащадкам, щоб вони розуміли, хто вони і де вони народилися, і хто, де їх розпочинався шлях у нашої молоді, у наших дітей. І це, я думаю, дуже, дуже позитивно буде, прекрасно буде. І от наступним сюжетом ми розкажемо усім криворіжцям, ким іще ми можемо пишатися. Мій колега Всеволод Прокоф'єв підготував сюжет про школу, звідки вийшло одразу 6 героїв-льотчиків. Будь ласка. П'ята школа, тут навчається трохи більше 150 дітей. Звична зовні, вона має унікальне героїчне минуле. На протязі всіх років червоною стрічкою йде виховання патріотичне, тому що саме шестеро героїв Радянського Союзу, які навчалися в даній школі, немає ніякого іншого аналогу такої школи не тільки в Україні, а й в усьому світі. Ми обов'язково проводимо лінійки, присвячені до 12 квітня Дня авіації і космонавтики і до 9 травня до Дня перемоги. Дмитро та Борис Глінки, Василь Михлік, Іван Лавроненко, Віктор Дудніченко та Іван Кобилянський. 6 льотчиків асів, 6 героїв Радянського Союзу. Пам'ять про них навіки викарбувана у граніті, що прикрашає фасад рідного для них навчального закладу. Є в школі і музей, присвячений її героям. Поки триває ремонт, експонати просто в холі закладу. Їх небагато, проте усі зібрані силами учнів та керівниці шкільного краєзнавчого гуртка. Давним-давно железний лес. Дмитро Глінка – один з небагатьох, чию форму прикрашають одразу 2 зірки героя. Ще у 1937-му, щойно в місті з'явився авіаційний гурток, він разом з братом пішов навчатися на льотчика. На фронт, утім, потрапив лише 42-го року. Перед цим довелося проходити інструкторську школу. Воював у небі над Україною та Північним Кавказом і мало не одразу здобув і повагу побратимів, і звання героя. 6 його літаків, яких він вів у бій, зустріли 30 бомбардувальників німецьких, яких супроводжували 12 месершмітів. Вони не розгубилися, збили 5 літаків, і Дмитро особисто збив 3 літака. Взагалі за війну він зміг здійснити приблизно 300 вильотів, 100 боїв, точніше, з німецькими військовими, і от збити 50 літаків ворога. От тільки з рідним братом, також льотчиком, на фронті він зустрічався не так часто, як і з месершміттами. Через інструкторський фах Борис Глінка довго не міг потрапити на фронт, лише навчав інших пілотів. Бити ворога у небі йому довелося лише наприкінці 1942-го. На фронтах Великої Вітчизняної він провів трохи більше року. В 44-му році він отримав сам поранення ключиці і перелом серйозної ноги. Після цього його комісували, можна так сказати, але він продовжував працювати все ж таки інструктором. Свою зірку героя він отримав в
трішечки пізніше від брата, влітку 43-го року, за 200 бойових вильотів і за особисто збитих 10 літаків противника. Цікавою була фронтова доля Віктора Дудніченка. Звання Героя Радянського Союзу він отримав за 200 вильотів та 31 збитий літак. Але герой він свого роду оксюморонний, адже поруч із зіркою у його доробку золотий хрест – знак пошани від американського президента. Американська делегація прибула до Києва, щоб прослідувати звірства фашистів у Бабиному Яру. І коли якраз американська делегація вийшла з Дугласа, налетіли німецька авіація і почала бомбити аеродром. Американці сховалися в укриття, а Віктор на їхніх очах вскочив у літак свій і піднявся в небо. Він зміг збити один німецький літак, після чого німці аби як вже скинули бомби і просто-напросто втекли. Після цього особисто президент Сполучених Штатів Америки Франклін Рузвельт підписав указ. Його нагородили найвищою відзнакою Сполучених Штатів Америки – Золотим Хрестом. Василь Михлік – ще один двічі герой. Перші бойові вильоти він здійснив у травні 43-го, воював на півночі, визволяв Ленінград та Прибалтику. Обидві зірки отримав у 45-му, причому із інтервалом лише у 5 місяців. Він та троє вже згаданих героїв війну пройшли до кінця. У мирний час працювали у цивільній авіації. А от доля ще двох склалася трагічно. Іван Лавроненко на фронт потрапив у 43-му, одразу після училища. Швидко зажив бойової слави і став заступником командира ескадрильї, однак за рік, у червні 44-го, його літак був збитий. Він здійснював політ в районі міста Станіслава, це нинішній Івано-Франківськ. І під час цього польоту на нього напали два німецькі літаки, але він від них дуже легко відбився. Але повертаючись назад, він потрапив під зенітний обстріл і його підбили, на жаль. Він зміг ще дотягнути свою машину до відвойованої території, але, на жаль, вже впав там. Його тезка Іван Кобилянський загинув у 1945-му. До тріумфального завершення війни не дотягнув трохи більше 2 тижнів. Під час одного з вильотів у небі над Польщею отримав уламок просто у голову. Зміг навіть посадити літак, однак з кабіни пілота вже так і не вийшов. Покоління фронтовиків на власному прикладі виховало синів, які здатні стати на захист країни. Навіть якщо тієї країни вже немає, вони лишалися вірними присязі і наказу до кінця. Приблизно так сталося і в родині воїна-інтернаціоналіста Андрія Пономарьова, якого виховувала ціла плеяда героїв. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про своїх славетних предків. Ну, я, виходить, як говориться, друге-третє покоління післявоєнне, яке виховували в основному бывшие ветераны, прошедшие Отечественную войну, это и мой дядя Пикульченко Михаил Алексеевич, и его жена Тамара Ильинична, сестра моей мамы Матрёна Алексеевна, дядя, муж ее, это Новичков Иван Денисович. Эти люди прошли войну не понаслышке и летчиками, и водителями. Дядя Ваня, это мой вообще, как говорится, кумир был, который привил ко мне знания и любовь к технике. Благодаря ему я еще в техникуме получил водительские права категории БЦ. Вот, и это то, в какой-то степени, в очень большой степени сыграло на выборе военной профессии и в дальнейшей моей жизни. У них у всех были нагороды, так? Да, практически все они имели по несколько боевых наград. Это и такие награды, как орден Красной Звезды, медали за отвагу, за боевые заслуги. Разведчика дяди моего, так у него он был дважды удостоен ордена славы второй и третьей степени. Ого. Ну, на первой просто война закончилась. Вот. Ну, в общем, у меня очень героические предки. Мама еще жива. Ей во время войны было 4-8 лет.
4 года, когда началась война, 8 лет она уже со своей семьей встретила победу. В то же время история семьи очень тяжелая. Наша семья познала и сталинские репрессии, и тем не менее остались преданными родной стране. И когда Родина позвала защищать ее, они все с оружием в руках встали на ее защиту. А багато загинуло? 4 человека погибло, и 6 вернулись, да, то, что я знал, вот, которым близко общался, вернулись домой. Ну, слава Богу, чекали их с нетерпением. Да. Пане Андрію, от після навчання в училищі якраз пішли в армію 86-88, в той час, коли тривала 10-літня війна в Афганістані. Коли туди відправляли, напевно, ви не відразу розуміли і взагалі знали, що вас там чекає? Ну, как бы тут надо начинать немножко с раннего возраста. То, что воспитание шло от ветеранов, можно сказать. Это все и празднование 9 мая, и другие праздники. Это все сказывалось на детском организме и на детских мозгах. Вот. Потом школа, опять же в школе военной подготовки в более старших классах было внимание много. Вот. Потом в техникуме это начальная военная подготовка, так как я стремился к службе в армии, я и занимался спортом, это легкая атлетика и бокс. Я ходил в очень многочисленные кружки, которые были, это самое. Я ходил и на парашютный кружок, и по радиоделу, то есть, и плюс еще закончил автошколу. То есть к армии я готовился, я в армии хотел служить. Даже была мечта стать офицером. Ну, вот. Завдяки всему цьому и наділи зелений билет. И когда в военкомате подал заявление на училище идти, ну, получилось так, что тогда там ситуация сложилась так, не прошел. Вот. Ну, это же тоже дало выбор того, что раз хотел быть офицером, значит, достоин. И на третьем курсе еще техникума вызвали родителей, поговорили, узнали кто, что, откуда, всю подноготную. И потом отдельно вызвали отца и сказали: Павел Петрович, ваш сын будет служить в пограничных войсках на среднеазиатской границе. Все, это все, что сказали моему отцу. И в этот момент у отца закончилась подписка о неразглашении воинской службы. Оказалось, что он тоже служил в Средней Азии на Байконуре. Вот. Тогда это была закрытая территория, это ракетная база была серьезная, советская. Вот. Хотя оттуда запускали гражданские ракеты. Вот. Ну и когда, зная, что я пойду служить в пограничные войска, уже гордость была определенная, уже как-то и ждал. Вот. Ну, когда пришел срок. До речі, завтра день прикордонника. Я вітаю вас і всім вашим побратимам великий привіт. Пользуюсь случаем, я тоже хочу поздравить всех советских и украинских пограничников с наступающим днем пограничника, 99-й годовщине пограничных войск. Такая красивая дата, интересная. На следующий год мы уже будем столетие праздновать. Здоровья, успехов, чтобы все у вас в ваших семьях хорошо было, чтобы наши дети, наконец-то закончилась эта война, и наши внуки уже не знали, что такое война. Это всегда мы говорили, как афганцы, но что-то где-то недоработали. Ви пам'ятаєте, як ви ще молодий тоді приїхали вперше на війну? От як це було, ваші, те, що ви вперше побачили? Ну, прибив в пограничний, в Тахтабазацький пограничний отряд на учебний пункт. На четвертий день ми вже прийняли присягу. После присяги, когда было распределение, сперва хотел пойти вожатым службы собак. Ну, Но так как были водительские права, предложили переучиться на БТР. Вот, переучился на БТР, хотя, потому что уже знали, что нам сообщили, что наш отряд воюющий и наши мангруппы находятся на территории Афганистана. Для нас это была, конечно, новость, потому что в те времена скрывалось, что пограничники были в Афганистане. Ну, вот так вот, в принципе, уже за 3 месяца нас серьезно подготовили к тому, что многие попадут в Афганистан. Ну, и та подготовка дала вам певний такий досвід, і який вам довелося
Тепер використовувати і в АТО. Так, да, спорт на гражданке тогда. Вот, он как, положительно сказался на, в той войне в афганской. Те, кто были подготовлены, спортсмены, нормальные ребята, все проявляли мужество и героизм, при этом не посрамив ни своего имени, ни имени страны. Вот. Расскажи, где служили в АТО? Ну, АТО это еще одна лепта, ну, страница моей жизни, которая как бы тоже случайно вошла в мою жизнь, потому что поначалу, когда это все начиналось, я был неприхильником того, что происходило в Украине, но и тем не менее роль в моей жизни сыграл Илабайский котел, когда открыто российские войска перешли границу Украины, вот тогда я уже сказал, нет, это неправильно, потому что если эта навала пойдет дальше, это война на Днепропетровщине, это война Кривой Рог и так далее и тому подобное, это разруха, это остановка предприятий, это безденежье, это голод, это война, это плохо. Война это плохо, это всегда говорил я и в школах, и в техникумах на протяжении 20 лет, но где-то что-то не так, где-то что-то не получилось, и даже никто не мог подумать, что Россия сможет так себя Звичайно. Повести с Украиной. Будемо сподіватися, що найближчим часом ця війна закінчиться, і наступний день міста ми вже зустрічатимемо в мирній Україні. Маєте буквально якихось кілька секунд привітати криворіжців. Я хочу поздравить в первую очередь наших криворожан и гостей города с Днем города. Чтобы в нашем городе было мир и спокойствие, понимание и взаимопонимание между всеми жителями нашего города. Также, пользуясь случаем, я сегодня хочу поздравить с днем рождения своего боевого товарища по АТО, механика-водителя славной нашей САУшки «Шаман» Сергея Добрянского. У него сегодня день рождения. Вот. Еще мне попросили передать привет всему второму механизированному батальону 17-й танковой бригады и отдельной 2-й гаубичной батареи. Ми приєднуємося до ваших привітів. Дуже дякуємо вам, що ви до нас прийшли. Нині у лавах української армії взагалі чимало бійців, які прийшли в Афганістан. Наш наступний сюжет про одного з них. Мала таку честь бути особисто знайомою з цією людиною, але, на жаль, товаришували ми недовго. Він загинув. Боєць із позивним «Бог» Олег Геннадійович Булатов, розвідник. Людина, яка найбільше переймалася долею тих своїх хлопців, які були під його командуванням. І, на щастя, всі вони повернулися живими додому. Востаннє ми з ним спілкувалися буквально за кілька днів до його загибелі. Він телефонував і питав, чи немає інформації часом у журналістів, коли ж привезуть літню форму, бо вже травень, спека, і хлопцям було б набагато легше, якби була нова форма. Та от вже не встиг він побачити, як хлопці примірятимуть цю нову форму. Наш наступний сюжет про героя. Нам хвилюватися, якщо з нами Бог, жартували хлопці із взводу розвідників під командуванням Олега Геннадійовича Булатова з позивним «Бог». Понад 300 днів на передньому краї, як кажуть військові, де бальцеве попасне золоте. Пройшов вогонь, воду і мідні труби. Вже мав би повертатися додому, але не міг лишити новоприбулих без підтримки, не міг відправити їх на бій всліпу. На незнайомій місцевості, яку сам вже знав, мало не по сантиметру. І передчуття небезпеки було недаремним. Той бій, якого б не мало бути, став останнім. 19 травня 2015 року боєць із позивним «Бог» загинув. Разом із Олегом Булатовим у третю хвилю був мобілізований і нинішній криворізький поліцейський, а тоді так само розвідник Олександр. Саме його підрозділ йшов на підмогу у критичний момент. Вони виконували своєю групою, він був у главі, іменно свою непосередньо функцію. Тобто вони були за чертою, були на той стороні, проводили розвідку. Так получилось, что их группа попала в засаду. Булатов Олег Геннадьевич погиб на месте. Остальные ребята смогли выйти. Мы были буквально недалеко, прибыли в помощь, но
скажем так, не успели чуть-чуть. Загинув, бо завжди йшов першим. А на радість матерям усі бійці його підрозділу повернулися живими. Побратими кажуть, його дії завжди були зваженими, чіткими й професійними. Загибель Олега Булатова – страшна випадковість, в яку їм досі важко повірити. Олега знав дуже давно, пересікались від случая к случаю. Коли діти подросли, то вже зовсім рідко не виділися літ, на 10-15 в останнє час. Потім зустрілися на полігоні, тут вже почалась війна. Олег класний мужик був, таких мало осталось. Ні війна, нічого його не сломило, він таким був веселим, добрим, таким остався. Останній раз, коли на війні з ним зустрілися, то він взагалі все время шутив, сміявся, що ми ще свій більярд доіграємо. Так і не доіграли ту партію останню. Я до сих пор не вірю, таке відчуття, що він живий. Останній раз по телефону поговорили вечором, а утром його не стало. После того, как 14 июня над Луганском упал самолет и погибло 49 человек, в том числе 40 человек-десантников, просто не смог уже сидеть дома. И он сказал, я должен быть там, на переднем крае, и защитить свою семью. Как нам тяжело не было, 10 месяцев он воевал, старался во всем поддерживать семью. Мы с ним созванивались, тогда можно было говорить еще по телефону, каждый день, утром и вечером. Иногда это были мгновенные звонки, но для меня очень важно было знать, что он жив. Завжди заспокоював кохану, у нас все добре. Вже потім жінка дізналась, що його розвідгрупа ходила по лезу ножа 70 разів мінними полями та поміж розтяжками під кулями ворога. Дружина Світлана захоплюється його мужністю і зізнається, приходить до могили поділитися чи то труднощами, чи радощами, аби відчувати, що його міцне плече поруч. Серце не хоче вірити, що чоловік пішов назавжди. Найважче про втрату було розповісти малому онукові, який обожнював свого діда-воїна. Подошла к внуку и говорю, ты понимаешь, а он ждет дедулю, ведь 10 месяцев, через 12 должен вернуться. Вот он скоро вернется, а я говорю, дедуля не вернется, он уже ангел. А ангелы оттуда не возвращаются, ведь десантники, они не погибают, они уходят в небо и там живут. Бабушка, как никогда не вернется? Я тоже хочу быть ангелом, я тоже хочу к нему. У кожного своя місія, а рідні й друзі запевняють, він за життя завжди мав загострене почуття честі та прагнув захистити усіх, хто йому близький. Та навіть після загибелі він несе свою варту. Наша організація прийняла рішення зачислити гвардії капітана Булатова Олега Геннадійовича навічно в списку свого підрозділення. І Олега вже не з нами, а він продовжує нести з нами місце службу. Булатов Олег с нами будет навсегда. Сколько будем жить, сколько будем помнить. Сейчас самое главное для тех ребят, которые приходят из АТО, увидеть, что здесь жизнь меняется в лучшую сторону. А оно почему-то не меняется в лучшую сторону. Все становится сложнее, проблемы. Главное закончить эту войну, а там будет мир, и все будет хорошо. Ті, хто знав і любив Олега Булатова, а через його доброзичливу вдачу таких чимало, сподіваються, що найвища жертва бійця недаремна і бережуть світлі спогади про світлу людину. Наш телемарафон до Дня міста триває. Вітаємо тих, хто до нас щойно приєднався. Ми сьогодні говоримо про тих, ким Кривий Ріг пишається. Нацгвардійцем Олександром Радієвським пишається не лише Кривий Ріг. На його честь стоїть пам'ятник у Сєвєродонецьку. У наступному нашому сюжеті, який підготував Олег Хендріксон, ви на власні очі побачите, як люди вітали його і дякували за звільнення міста. Наступним мав бути Лисичанськ, але там його вже не дочекалися. Поклав життя за визволення Лисичанська командир військової частини 3011 Олександр Радієвський. Thank you.
кто с местных страдал сепаратизмом и у кого есть оружие, лучше сдать, потому что найдем, будет халепа. Это был полковник, не кабинетный. Может быть, это звучит грубо, но это действительно так. Он начинал с Суворовского училища, 7 лет, как говорится, и стоптал ступор. Попов знал досконально солдатскую жизнь, и в личном составе, даже будучи в звании полковника, он ходил и проверял. Одет солдат, что съел солдат, как себя чувствует солдат. Вот тут ему надо отдать должное. Этот человек был действительно патриот. Шел всегда впереди. И его первые слова, когда он заскочил ко мне домой, он говорит, я вывел всех. Мы прошли 12 блокпостов, все живы. Вот, это была наша последняя встреча. Он был в экипировке, вот, я только у дверей сказала, куда ты, он сказал, туда же. Вот такая была наша последняя встреча. Когда такой случай произошел, я хоть не верю в эти самые, как они называются, в приметы. Но буквально за 2 или за 3 часа до того, как случилось с нашими людьми, с парнями, на зеркало упало в расположение. Как-то я не придал этому значения, а через 2 или 3 часа после вот этого маленького неприятного случая нам стало известно, что погиб Радиевский и еще ряд наших товарищей. Игорь Косер, Сницер Павел, ну и ранены еще были несколько наших военнослужащих. Честно говоря, плакали, очень долго плакали. Это даже, ну, я считаю, что настоящий мужчина, он может и улыбнуться, и может и поплакать. Тем более, это наши боевые товарищи были, как командир, так и подчиненные. Поэтому слез никто не сдерживал. Він був сильною вольовою людиною, з якою сперечатися було не було можливим навіть, не представлялося так. І не було сенсу, оскільки всі його вказівки, всі його завдання мусили виконуватись. Безмежно сумно і боляче стало, оскільки будь-яка втрата, тим більше знайомої людини, з якою перебуваючи пліч-опліч, в строю в єдиному, проходили службу, безмежно боляче і сумно за втратою, за кожною втратою. Война – это такая штука, что на ней погибают люди. Причем погибают лучшие люди. Самый смелый, самый бесстрашный, настоящий патриот. Тем не менее, Лещан был освобожден. Он не был освобожден 23-го, а уже 25-го к обеду уже был полностью освобожден Лещан. Задача выполнена. Не лише визволяли, але й щосили боронили. Я особисто неодноразово чула від хлопців, які воюють нині в АТО. Вони кажуть, поки ми там, сюди війна не прийде додому до нас. До нашої студії сьогодні завітали хлопці, яким дісталася одна з найгарячіших сторінок цієї війни. Донецький аеропорт, Пєски. Там було дуже гаряче. Ми вас вітаємо в нашій студії. Олег Лашко і Валерій Іванюк. Лашко. Да. Розкажіть, будь ласка, де були, що це було? Було це в 2014 році.
призвали в армию, пошел, не прятался, потому что я понимал, что это надо. Это семьи, наши родители тут остаются. Ну, призвался я сначала в РПБ. В 17-й это есть автобатальон такой, 78-й. Потом, когда в Иволайске 93-й пацанов немножко побило, мы перешли, ну, добровольцами, кто желал, перешли в 93-ю. Мы перевелись туда и поехали в этот, на Таненьке. Потом, благодаря вот человеку, который нам делал коридор на аэропорт, мы туда за третьим разом только попали. И вы в те самые 93-й? Да, так же самое 93-й. Только да, у нас разные немножко батальоны. Я первым человеком. У нас третий мигбат. Потом заехали мы туда. Двое суток не могли, на третьи сутки только с нового терминала нас могли там 100 метров пройти. Мы не могли перейти вот ночью. Настолько был обстрел? Да, да, да. Обстреливали так, что мы не могли за трое суток перейти 100 метров в старый терминал. Ну, потом все-таки мы прорвались туда. Так начали там свою службу. Очень было горячо. И у нас был такой воробей, пост. Мы не могли там сбегать, уже продукты заканчивались, водичку мы пили, это по лоточку на каждого. И нашли, был такой интересный случай, можно было сказать, смешной. Нашли кубик супа горохового. Ну и решили на кострике его приготовить. Поставили котелок. И сидим с товарищем Александр Шуклин, наш Криворожский, это же сидим, вот это же возле этого котелка. Когда смотрим, котелок наш улетел. Снайпер. Это мог снять нас, но он, наверное, издевался специально. Лишил вас голодными. Ставил. Без обеда. Ну, потом был сильный бой. И так с РП она стрельнула. Я рад, конечно, что с моего отделения все 300-е, нету 200-х. Это очень радует. Ну, был с нами товарищ. Еще в помощь нам пришел Олег Нетребко. Он стал 200-м, завалила стену его. Когда я очнулся, пытался, то мне постреляли две руки осколочным. Я пытался его под завалами, руки, я трогаю, никаких движений. Там ребята дальше, которые на посту на другом стояли, машут. Ползи сюда, я хотел встать, но встать не мог, потому что обстрелы. Ползком до поста, ребята меня подхватили, то подвал. Это так, такой случай нехороший. Долго вы там были? Нет, долго мне там не пришлось быть, потому что нас стрельнули. Было где-то недели полторы. Выстачило. Да, вот это потом стрельнули нас, госпиталь и так далее. А где был цей коридор? Коридор он заканчивался в конце Песка, там промежуток буквально полтора километра, это чистое поле, и сразу взлетка начиналась, аэропорт. Вот там ребята и воевали, а мы большинство обороняли Пески. Ну, на Песке тоже летело чимало. Ну, после того, как был сдан уже непосредственно аэропорт в тактических целях оперативных, тогда весь удар принял на себя это Пески, потому что это получался как аппендицит. Он простреливался с трех сторон. То есть, стоило им занять полностью Пески, и они выходили на оперативный простор. А оперативный простор в тактических пониманиях, вы сами понимаете, противник может как хочет, так и двигаться. То есть, весь основной удар потом приходился именно на Пески. И вот там это... чимало криворіжців служили, так? Да, там много. Там, вот, например, у нас во взводе практически все были, у меня во взводе практически все были криворожцами. И у вас теж, Олег? Да, криворожки были много. Розкажіть, будь ласка, от вже після того, як ви звільнилися, от ви казали, що у вас теж в взводі чимало дісталося вашим хлопцям, так? Так, да, чимало дісталося нашим ребятам. Ну там вийшло смисл як? Коли я був мобілізований в августі місяці, значить я починав службу в 17-й бригаді на должності командира взводу АГС. Там формувався третій батальйон, а потім сформувався другий батальйон. Тобто третій розформували, додали в другий, і другий ушов, а по тактичній необходимости я должен был оставаться здесь в виде инструктора. Потом в одно прекрасное время поднялись мои документы. Я ж до этого еще в составе МВД был на Горном Карабахе. Понимаете? То есть видит человек профессионал, и тут приходит как раз учебное подразделение. С учебки приходят люди,
приходит, значит, непосредственно с академии, фамилию я говорить не буду, потому что этот человек до сих пор участвует в боевых действиях, скажу просто-напросто, комбат Дельта. Ну, сейчас у него другой позывной, вы сами понимаете. Ну, тогда он был Дельта. И вот, построивший этих людей, я прекрасно знал от своего комбата, куда мы идем, зачем мы идем, понимаете. Единственное, что я сказал этим людям, которые стояли в строю, ну, я скрыл, конечно, это, что мы идем именно в Пески. То есть идем в самое горячее место. Но когда я сказал, ребята, желающие уйти в зону АТО, не дожидаясь тут 17-й бригаде, покуда вас по подразделениям будут разбрасывать, есть желающие, вот, и вышли эти ребята, за которых я хочу, в принципе, рассказать. Сколько их было? Вышло 24 человека. Это все наши криворусские ребята. С них многие, конечно, я могу им сказать, что я рад, что я с такими людьми служил. Я рад, что они в любую минуту придут на помощь, помогут, поддержат. Ну, на долю им, конечно, досталось очень много, очень много. И используя это время, все прекрасно знали, да, ну, догадывались. Вы мне задали вопрос, это вы шериф? Да, это я шериф. Теперь я могу сказать, да, командир взвода шериф, это я. Я хочу в первую очередь, как говорится, низкий поклон жене Наташи Козыря Сергея Викторовича, это 200-й. Позывной у него был Бубна. До такой степени был человек. Ну, это просто не передать. Наташа, я тебя прошу извинения, что я не сберег тебе мужа, а твоим детям, Данилу и Лизе, они должны гордиться таким отцом. Очень сильно. Теперь ты знаешь, что такое шериф. Обращайся, я тебе расскажу, как это было, что происходило. Такая ситуация произошла, просто-напросто я находился в 200 метров, и я видел, как это происходило, но в эфире это не стоит этого рассказывать. Я принес извинения, конечно, что не уберег его. Просто ну, страшнее были бои, так? Очень страшные были бои, особенно началось все как раз на Пасху, в 15-м году, да. Ну, представьте ситуацию, 4 часа утра летит у тебя все, что можно. Грады, САУ, минометы, 120-е, 80-е, РПГ, СПГ. Все летит у тебя. И все это только закончилось в 10 часов вечера. Угу. Вы представьте себе эмоциональные, да, нагрузки людей. Люди стояли на своих наблюдательных пунктах, понимаете, и с честью выполняли достоинство. Потому что, во-первых, они пошли туда, они знали, в принципе, они догадывались, куда они идут. Они не думали, что там где-то сидятся в тылу, где-то захватятся со спины кого-то, понимаете. Угу. Вот так, а потом уже пошло само собой. Также я хочу Белея Сергея вспомнить. Ну, извините, конечно, меня, ну, наблюдательный пункт и расстреливает его в упор танк. А человек продолжает корректировать, это вообще... Понимаете, за таких людей, я думаю, государство должно побеспокоиться, предоставить им соответствующие награды. Также я хочу поименно пройтись по своим ребятам. Про лекарей вы казали. Не, я сначала по своим, можно я пройдусь по своим бойцам. Вот такие, как у меня были, Шичанин Андрей, позывной у него Лысый. Тоже накрыло его СПГ, но слава богу жив, дай бог ему. Говорун Александр, наш криворусский парень. Тяжелая контузия, перепонки полопанные, отправили его в госпиталь. Потом на реабилитацию, он бросает реабилитацию и тікає назад к нам в Пески. Добротів. Да. От... І от, напевно, що ви теж не дасте збрехати, що от справді всі військові, хто був і в Пєсках, і в аеропорту, от справді як брати. Да, да, це вторая сім'я. Одна дома, одна сім'я там. І спілкуєтеся і понині з ними, так? Звісно. Давайте мы передамо привет вашим лекарям, які допомагали вашим. Да, я хочу тогда передать привет и пожелания и поздравить с днем города. Это Задорожнему Александру Юрьевичу, который помог мне с протезом из Германии ушным. Особенно также Лилии Леонидовне, заведующей нейропатологического отделения 2-й тысячки. Потом ЦЭК Дудникова такая есть, тоже очень хороший. Ну и самое главное,
Такого специалиста я еще не встречал. Вы знаете, такая доброта, такая легкая душа – это унитрепка Александра Александровича. От Бога хирург, как говорится. Вытягли чимало да, хлопцев. Да, он молодец. Он сколько помог нашим ребятам. И до такой степени благодарный человек. Ну, это дальше некуда. Также я хочу передать и привет Лисовой тоже. Елене, ее всему обслуживающему персоналу. Ну, это люди, понимаете, созданные от Бога, которые вот, ну, готовы все отдать. И самое главное, что они говорят, я говорю, может вам там какую-то шоколадку или еще что-нибудь. Они говорят, не, это Родина вам должна, и мы вам должны. Вам за то, что вы нам сохранили это голубое небо над нашими головами. Можно я дальше закончу по своим бойцам и все? В нас же дуже мало часу, на жаль. Пан Олег, буквально у вас... Секундочка, щоб привітати місто з нашим днем народження спільним. Ну, вітаю місто, вітаю, передаю привіт всьому першому батальйону 93-ї бригади. Що побажали б? Ну, побажаємо, що мира, щоб не бачив ніхто цієї війни ніколи, щоб літали птички, ну, не бомби. Це точно. Можливо, ви щось побажаєте Криворогу? Да, я пожелаю городу Криворогу щасливого сонячного дня, з днем города вас, щасливого мирного неба. І знайте, що на защиті вашої родини стоять настоящі защитники, які зможуть защитити вас. Також я хочу передати привіт Головацькому Едуарду, позивною у нього гном, Мадже Олександру, Зінченка, по-земному Зіна, а також всьому третьому мігбату, який до сих пор виконує бойові задачі в зоні АТО. З праздником вас! Щастя, благополуччя і удачі вам в цій житті! Дуже вам дякуємо, що ви прийшли. Усіх криворіжців вітаємо ще раз з Днем міста. Давайте будемо один одному частіше посміхатися, коли любитимемо одне одного. Він на світі стане менше. Ви залишайтеся з нами, у нас багато що попереду цікавого. Мій колега Іван Проводов розкаже також про тих земляків, які прославляють наше місто. Говоритимемо про спорт о 13-й годині. На все добре!